Ресторан арабської кухні «Шам» розташувався у Пушкінському парку. Східний зал вабить жарким мангалом. По всі сторони від нього намети з балахінами із невагомих східних тканин. За східним залом випливає більярдна. Досягти кульмінації відпочинку можна, перемістившись у великий бенкетний зал із сценою, діджейським пультом і танцмайданчиком. Щосуботи тут проходить дискотека. Любителі спокійного відпочинку можуть розташуватися на червоних кріслах і, покурюючи ароматний кальян, спостерігати за східними красунями, що виконують танець живота. Головним козирем закладу є арабська кухня. Почати трапезу можна із східних закусок – хумуса, лабне. Сторінка від шефа парує пловом з баранячим м'ясом, кафтой з помідорним соусом або соусом на шраб. Представлене широке мангальне меню, а також тут власноручно випікають східний хліб. Багато назв можна почути вперше – мутабаль, бабагануш, мухмара, лабне і фете. Варто скуштувати ці екзотичні комбінації букв на смак. Шам – місце яскраве, позитивне і легке. Візит сюди – це невелика можливість осягти такий чарівний і такий далекий близький схід. Приходіть в Шам, де так весело і весело.